пам'ятнику Бандері бути. У Луцьку таки увіковічнять політичного діяча та ідеолога українського націоналістичного руху Степана Бандеру. Про це стало відомо на засіданні сесії Луцькради 30 липня. Монумент встановлять в історичній частині міста, а саме в сквері між будинками на Лесі Українки 16А та 24. Він має бути виконаний на повний зріст на постаменті. Завершити роботи планують до кінця 2023 року.